Коли зразковий сім'янин, а тепер нахабний зрадник Арнольд Шварценеггер після сумнозвісних подій травня 2011-го став об'єктом номер один для стежки папараці, які невпинно слідують за кожним кроком залізного Арні, сподіваючись на нові сенсації. І вони їх отримали. Щоправда, інформація прийшла звідти, звідки її зовсім не чекали. Західні інформресурси оприлюднили скандальне інтерв'ю друга і колеги Шварценеггера по фільму «Правдива брехня» актора комедійного жанру Тома Арнольда. Незрозуміло, навіщо йому взагалі треба було перебирати брудну білизну, але те, що Том розказав про свого колегу, буквально шокувало громадськість. Ще й представники самого героя новин не коментують заяву Арнольда, ще більше додаючи пікантності ситуації. Але про все по порядку. Отже, оприлюднена інформація стосується безпосередньо особистого життя Шварценеггера. За словами Тома, його друг живе як король, тож дозволяє собі справді королівські забаганки. 66-річний Арнольд, який 2 роки тому розстався з Марією Шрайвер, без своєї супутниці життя не сумує. Ні, він не знайшов заміну Марії. Та й навіщо? Адже до його послуг цілий гарем. Саме так Том стверджує, ненаситному Шварценеггеру потрібно мінімум 5 сексуальних контактів на день. І для цього він тримає цілий гарем жінок, готових задовольнити його у будь-який момент. Та якби тільки представниць прекрасної статі подейкують на подвір'ї маєтку залізного Арні, часто розгулюють напівоголені чоловіки. У той же час, враховуючи, що Том Арнольд є актором комедійного жанру, складно сказати, чи дійсно можна вірити його словам. Не виключено, що все це лише невдалий жарт або ж просто спроба піару. У будь-якому разі, варто дочекатись офіційних заяв зі спростуванням, звичайно, якщо вони будуть.